Найніч не кажу. Ну та що, пішли ми. Та сяк. Єден, 18, 24, 15, 6. Мігаль Кричанин, добра і здоров. Здоров. Як ти ся маєш? Як там у вас? Як у вас діли? Ну. Дораз. Кітюсьо буде добрі, та й Майнкрафт ся ще запустить. Та буде ще ліпше. Ну, надіюся, ж чути мене нормально. О! Ну, сталося. Запустився Мукрафт. Все добрі? Супер. Ну, кітня чути поранно, та можемо потихеньку підключатися. Що тут у нас? It seems that you've been enjoying sodium. Ага, я вам уже купував. Так, 12 чанків із шейдерами. Добрі. Та що, ідемо у нову Панонію. Будемо строїти далі хижі. І чесно, послідній час не дуже було грузишся? А кіть я маленько се перекомбіную. У мене там просто... Ну, видите, я не дуже мав часу бавити Майнкрафт, насправді. Я зачинав стрім руно там, де кінчив минуле відео, бо поміж тим я ніч не бавив. Або, знаєте, що я собі думав? У мене є міні-карта. Вам її віддіти не мусить, а мені вона дуже нахосен, насправді. Видите? Вона гіндика вуглове. Та я учиню так. Ось, я перенесу свою камеру туди. Ну, як файно. Ха-ха-ха. Я перенесу туди свою камеру. Лиш дораз, як ото... Ай... Ну. Все обріжемо гет. Така чудна процедура, насправді. Ну, воно буде ліпше, так буде ліпше, бо тут у міні-карту мені добрі віддіти, а вам і віддіти не дуже треба. Та я ся просто оцякники посуну усього угла. Чат нет, або май шиковних донаторів теж завержу попут себе, оцяк. Ну, супер. Псю, сяк май паранно буде. Та я буду віддіти міні-карту, а ви будете віддіти мене. Супер. Що там? У мене над головою щось є? А, ще є, ну, туди треба сість прогрес бар.
посунути туди ацяк. Ну, та й буде парада. Ну, друге діло, сяк мож бавити. То що, яка ціль нинішнього стріма? Треба нам далі ще пару хижачок покласти, порозказував вам вообще, що тут у мене є. Ой, горячий чай закушав. Ну, поза стрімом поклавим був сисю хишку. Поза стрімом поклавим був сисю хишку, біля котрої клавим і буділку. Тут така дуже маленька територія, я так просто побзерав, ось. Я не буду виділяти такі дарабиги туй кожному, бо ну, насправді помного міста. Та буду класти мої маленькі газдюства, деякі сякі. І це, так, у мене читаво просідат FPS. Може я, що б вам зробив? Шейдери відключити я можу, а воно не настільки сильно поможе насправді. Бо просідати FPS не з-позад шейдерів, насправді. А от декодинг переключити на маленькому. Ну йоу, раз не буде сяк. Так, у мене повний жиби всякої лупини, і це треба було зверечі. Ну то дораз поникаємо. Як у нас там буде м'ясо? Ага, ще му мало треба. Йой. От беру інспірацію на хишки, пак із живота. З живота, насправді, сися хишка, котру видите туй. Якби вийшов, так би майте то. Ну, найзанейда, що розкажу. Значить, і ця хишка інспірована хижу, яка є у Кушниці, на старій вулиці, недалеко від церкви. Направду, ближче до прогона там. І ця хишка там іще стоїть. І це така маленька, курта, тридільна хижа із торнацом. І напід ідеся такою із торнаца. Там такі гарадички дерев'яні, але я тут учинив. Може не ідентичні, айбо ну, ясно ж, ідентично не зроблю. Я у тій хижі уну не був, та я не знав, це там напід ідеся якимось іще другим боком. Я бачив лише цякош із вони сторона це йдеся уну. Та й... Ну та й все, а уну то просто тридільна хижа сяка. Ось туй хижа, шпорт, то сесе. А далі вже там стайня в них, я так розумів, бо там двоє двері відділи. Ну, така хижка в Кушниці. І другі хижі, в принципі, теж ну, з живота взяті, можна так казати. А ця хижа, що тут маю до бока, де в мене живе вічар. Ну, я собі вже легенду придумав, що там живе вічар. Насправді там ще ніхто не живе, айбо буде. Ну, та сяку хижу я теж видів. Туйка такий сторнац лише до половини. Сяка хижа в Кушниці теж стояла не один у один, айбо ну, по планіровці сяка. І мені ся видить, її вже, її вже розібрали. Послідній раз, як я був, то її вже не є. Вона була на центральній вулиці, піціцько вище від моста через Лисичанку. Піціцько вище моста через Лисичанку, там ще тот рибник, а за тим рибником, ну, озеро таке десь, ми ся у зимі фурт возили на корчулях. А так і нараз перша хижа вище того, то була сися хижка така. Ось там теж була велика хижа сяка, а сторнац, а цяк лише наполовину хижі й виходить. Та, ось і тут була велика хижа май така, і тут була така комнатка, а стайня там була окреме ззаду. Стайню розібрали многом скорше. Та, можеш казати, ось, ну, я інспірацію беру таку із живота. Так, ми все скрутимо на 10 чанків, нам сильно далеко тепер доникувати не вартує. Видите, Distant Horizon не фунгує,
бо я бавлю на версії тепер 1.24, а він на цю версію ще не вийшов. Лише на версію 1.2. Ну, я ся мусив обновити, убим міг на сервер заходити, бо у нас сервер обновився до версії 24. Та тепер дочасно буду без Distant Horizon. Ну, та сися хишка... Йо, я там на пуді не заперто то. Ну, чекайте. Та ся хишка взята з живота. Так само гівта друга. Так само гівта третя. То та, що мало майдали, та чинились ми по образчикові. Ну, сися третя, що туй, що темно-синя, сисюсь ми чинили таку й по образчикові. Мені Цімбора загнав фотьку, ож некась яка файна наша хишка, а ну покладь сяку. Та я, ну, на кілько міг, на тілько мій поклав. Я її теж на стріму відчинив, там десь є. Не тямлю на котрому конкретно. Ну, нам вже спати йти. Такой у ній і заспимо. Ну. Що тут ще з інтересного? Ну, туйка теж поклав все колодязь. Та й усього газди теж затхижі буділка. А ще думав, як би учинити гноїще. Є в ній одна ідея, як учинити гноїще. На то треба матеріали, котрих у мене тут з собою не є. Та іду з мечу сесе сюди у ладу. Щось... Йой. Мені се тут ніч не стане. Треба мені якусь окрему ладу на сесе. Паранна винниця. Такся тут видко файно. Бо дуже мій хиби, тож я далеко не вижу. Капець. Дуже хочу. Distant Horizon, вернися. Заапдейтися, будь добрий. І знаєте, що я придумав? Ото мож буде... знаєте що? Там можеш скачати то-то. Не тестову версію, а й, бетку. Можеш скачати бету, котра підтримує повністю шейдери. Вони просто кажуть, ож дуже нестабільний білд, ож може ся крашити бавка, та вони не рекомендують скачувати, або можеш попробувати. Та можеш буде затестувати пак десь. Може буде затестувати, учинити такий стрім, ож тестуємо якраз Distant Horizon з тими шейдерами. Мені ся видає, що мені покладе комп'ютер на лопатки. Я тямлю тоді ще і без шейдерів, та доста трудно му було, трудно. Ож, поєдні шейдери файно плюс-мінус були, а поєдні були такі, що 30 кадриків ми пущали, та й готово. Веземеся, думаю, треба ми... Що ми треба? Ага. Хотів їм гноїще там учинити. Та на гноїще треба ми буде леп та й мангрове куріння. Все, веселицю вже не видко. Тепер, як підгружаються нові чанки, то так доста по-тяжкому. Ниже 80 кадриків падало. Бери камінь, іди добивай гюги. Q3. У мене з гюгами все в порядку, ніч не треба добивати. Добре, ось із новоселиці думів вже штрека йде. Все сильно спрощує комунікацію. Никите, Сися встала. Фурт сиділа Фурт сиділа у лодці, а тепер устала. Як ото так фунгує? Файно би було так, де покласти дерев'яний хрест на розпутьові. Добра думка.
Добра думка. Тут у нас буде основне розпуття, айно кітникати на карту, бо сюди йде уличка, та тут будуть всяк хижів вздовж. І тут буде йти уличка сюди по руному, сюди буде йти уличка ще одна. Та можеш казати, що центр села буде десь туй, та туйка і хрест покласти. Бо церква буде туйка на горі, церква буде майдале, на бережкові. А туйка буде майнавнажено. Я так думав, що я тут прокоплю путь, бо може було ще плисти, або може було і сюди плисти, або тут і так далі закрито. Айно, сюди вже не буду хотіти прокопувати тунелі, та може і не буду. Ну, смисл в тому, що я десь тут хотів чинити якийсь такий док, портик, щоб тут можна було лодьками ще плисти. Айбо айно, хрест на розпутьові, то добра думка. Серус, здоровлічко. Ну, йдемо никеме. Що у нас там є? Є в нього закореніла земля, що доста не пюло. А де в нього могла була бути із мангра то та. У мене і мангрового дерева тут не є. Такої гибом і не рубав. Ну, та треба туди нарубати. Ну, та маємо низьке завгуру, таку будемо рубати туди. Ні, воно ся так гибать, воно... Ні. Низько видав буде безшейдерний стрім. Хоба-хоп. У мене тут повного всього настроєно, повного звірки всякої бігатники, такі у мене свини. То у мене і без шейдерів FPS паде, а не ось... Треба си освіжати комп'ютер буде пак десь. Лиш не знав коли на таке буду годен виділити гроші. Ну. Та що тут несуть мангри. Та треба буде нарубати маленько. Якби то має раціонально вчинити. Можеш видав вилізти дгорі. Була у мене десь копачка. Можете маленько тут зачистити. Ну, айно, я їх ще не рубав, не кина, відкрили мися рецепти. Значить, я їх тут посадив був, та й лишився того. А ні, водки я їх приніс. У мене були вже мангри. Ай буде. Видав Айно, у робітному я садив. Я там, коли стіни тут і строїв, у робітному, та мені там шефтар був вандручий прийшов. Айно. Та я там посадив був мангру, а пак сюди приніс, уже думів витить. Та... Бо я не пам'ятаю, це я і рубав насправді, бо в мене нарубану і не було. Так і ми тепер відкрили рецепти та гонно бити ось. Гонно бити ось і не то. І не рубав ми там. Ну, мені цього куріння треба буде. Що? Кажеш, що розслабляшся по всьому. Що це вже стало? Так, ніч конкретного. Ніч такого конкретного, за що би можу говорити. Айбо... Ну, не дуже тепер виходить часу на майнкрафтовання всякое.
Та радуємо, аж низько на то мав час. Та й мав час показкувати. Так, мені насправді того аж так много не треба. Достаме і єдної сеї, що зрубав. І компець, скільки тут сього куріння. Так, та й посадити наново. І кілько там ще тих плавле. Ну, добрі. Далі, треба нам лепа. Леп будемо мусити вчинити самі, бо я тільки ту машину на тот леп ще не вчинив. На серверові є в нього спеціальний такий механізм, у котрому легко чинити леп, або ту його не буду чинити, то доста. Це буде з того члена хижа? Насправді я не планував. Не знав. Яку хижу з цього можеш покласти, не знав. Ото якось. А може, знаєте, може ще пару зрубати та поникати, як воно буде визирати у хижі. Бо мені взагалі треба були мангрові куріння та й леп. Я не знаю, це ти устиг чути. Я казав, найперше ось буду чинити гноїще. Май мало зайнув хижу. Так, треба би спати лячи. Із цього мангрового кимака, а цяки збоку доста файну має барву, файну текстуру. Ож. Здоров, Володимире. Здоров. Вам теж привіт від усієї моєї сім'ї. Ну, Томаше, члена хижа видав не буде, айбо. А ця кіть поникати, та й ся текстурка файна. Може би їну покласти і з всяких кимаків. Айбо епін кимаків треба буде много. Епін кимаків треба буде немало. Ну, а у вас що нового? Розказуйте. Іду туди ще сись зотну. Може на нього дай як той вилізти. Так, що тут у нас? А цяку 3 бока, значить. Раз. Ага, ще й сюди. Кампець, це великий мангер був. Ага, ще й сюди на 4 боки. Так. Серйозно. Або він і так лише такий підсіцький росте. Кампець. Це дуже великий мангер був. І туди, і туди, і туди. А чи й 6 окремих жил у нього було. На кожного бока. Ну, що пишете? Вчора потріпало обстрілами. Було. Кожен день.
Я оповім правду, я сильно новості читати вже і не заходжу. Голова тільки не видержує. Пишеш роботу, та не буду цілий час активно слухати. Каже Томаш, та, ну, добрі, не бай. Я гиби на вас і не пилу, не силу. Ко має час, радий буду, кіть будете зо мною, кіть не дуже маєте час, та не бай. Ну, 55 їм нарубав, і пенсії немало. Так, тут би як ліпше було вилізти. Може десь сюди? Там очей на самий верх досягну. Ну. Так, тут все теж розчистимо, поникаємо, куди воно росте. Туди, та й всього бока, та й більше видав нікуди. І там іще. Парада. Та й туди. Ну, це теж великий доста. Та вже буду мати більше штовс, значить. Ну. Що ще доброго розкажете? Я низько собі купив доста смішні топанки. Ні, ну, файні. Люблять місяй, бо такі доста непривичні, в мене таких ще не було. Що буду з того дерева робити? Всяким побзерав. Ну, взагалі я сюди прийшов був не за деревом конкретно, я прийшов був сюди за курінням, бо треба ми було мангрове куріння на гноїще. А пак по обзераві, може, слухай, сиський мак так достану не піло визира, тож можу вихоснувати і на стіну. Просто класти з нього стіну. Коли буду слідуючий раз на Філіппінах та погляду там мангров, будеш зрівнювати це. Це похоже у мене вийшло, це як? Там очей руснацькі хижі з мангра не кладуть. Так, що пишете? Пак слухай, Гідзю, я і не казав, що я буду низько Better Than Wolves бавити. На спак я писав у коментарях, що низько буде стандартний Майнкрафт, бо мені треба від того відпочити. Я не такий, не такий твердий гіт. Мені треба деколи спочивати від такого типу контента. Ож, я 6 раз був за шором умер, мені раз доста. Ну, слухай, в мене теж низька серйозна місія, я йду чинити гноїще. Так, що пишете? Купив жуні аніме топанки. То які? Хочу видіти. Здувся. Ти мене на слабо не візьмеш. Сергію Серус. Пише Тоні, ось і мангрові блоки на бурак похожі. На бурак? Маленько є. Ну, айно, Володимире, правду кажете, то любиш, не любиш, а знати, що де мусиш. Кіть хочеться обстати живий.
Ну, набрались ми півдруга стака всього, та видав раз ми доста, та бо другий раз і не ростуть. Треба лепу чинити. Були в мене дома склянки, іду вчиню мало лепа. Хоба. Так, тут тут мої ціки. Я чекав, коли буде гроза. Аніме топанки то такі 2D, що лише з одного бока видко. Ні. Аніме топанки то такі ошкої худіваш, та нараз у тебе трансформація у щось друге. А топанки з логотипом єдного аніме та й пофарблені під персонажа. Доста скромні, айбо були і мої смілі варіанти. Ну... Так, добрі, а що я хотів? Хотів йому взяти склянки. А, тут у мене якраз 2 склянки з водою суд. Та землі в мене помало, може землі взяти більше. Наприклад, туй. Хоч ні, там мені треба кілько, з 9, 10, 12, щось таке. Немного мені треба насправді. Айбо лишимо туйки. А от ні, не лишимо, заберемо. Заберемо собою сісьмангер, а лишимо сесе. Та й покровці можеш лишити. Та раз усе. Добре. Що м хотів? А, тут води не є. Тут води не є, йдемо туди, де є ближе вода. Наприклад, тут. Що пишеш? Котрі то нові пуми з One Piece? І такое є? Йой, А коли Softwind? Що, коли Softwind? Як він то прочитав? Чекайте, я хочу побзерати, що там писало. Коли Softwind, пише Гейтс. Насправді, мож так і скоро. Насправді, мож навіть низько попробувати, але що треба знати, як установити. Я тепер вже учинив як це називати. Я собі поклав Multi-MC, та тепер буде доста не тяжко класти пару всяких наборів модифікацій і не переживати, ось щось буде недобрі. Але що, видав, треба буде довго інсталювати, айно ж я видав, то на стрімове не буду чинити. То видав, на стрімове не буде добра ідея чинити. Айбо буде Softwind, бо мені ця концепція дуже полюбила. Піть. Так, кілько в нього є. Є в нього 16 лепа, видав раз мені доста. Можемося туди вести в новоселицю. Та вже витить пак. Що? А челянники твої на серверові? Котрі мої челянники? Не знаю читати, тот не знає. Ну там видав, у процесі інсталяції будуть всякі приколи. О, Ники, ти видав на відео, який в мене поранений шифон. Шифон? Шифон? Добре. Шифономся похвалив. Доста було. Склянки можеш лишити вдома. Добре, веземося туди назад у новоселицю. Добре, значить з мангра можна буде попробувати класти стіну, поникаємо, як буде визирати. Мені ся видає, то ж має бути паранно. Має бути паранно. Учиню дайку таку хишку, де
з мангрових камаків, а на половку із чистого. Із цімента. Чоуколом, пише Бетяр. Здоров. Ми тільки возимося штрековги, видиш. У мене в селові вже 5 хижів, у тому, що казав, разом з тобою строїш. Ага, супер, супер. Паранно, то ти мене вже обганяш, у мене раз лише 4. У мене раз лише 4. Значить, яку хишку низько можеш покласти? Низько можеш покласти таку піціцьку. Оце є в нього камінь. У мене 4 хижі, казав їм. Якраз їм казав, не синхронізувалися ми, видиш. А це є в нього камінь, і це тепер буде велика біда. Нікто, який я той класний світла вчинив. Із цих із риблячок. Це задекларований хоч один елемент броні в тому шифоні. А, чи все наколядовано є? Можеш казати... Ні, у тому шифонові лише така броня, котра, ну, трафилася, ну, упала мені, знаєш. Можеш казати, з мертвого зняв, бо, ну, вони не визирали дуже мертві. Так, добрі. Значить, ідемо чинити гноїще. Убисмися не збивали з нашої основної місії. Тіка. Що весь хотіла? Хоч? Даш що добренького? Пой, я тобі дам бульку. Пой, золота, пой. Не. Пой. Не. Ну. Добрі. Так, я казав, не удоволікаємося, йдемо, чинимо то-то. Що, гітот мем, де намальована 6 та й пише 4. Мігальця встиг напудити у дзвіненки за декларацію. Ну, гонно бити. Добрі, значить, чинимо хоч 6 всяких. Зараз поникаємо, як ото буде. Ні, не сяк, а тут ще на один викоплемо. Отсяк. Ще б тут якісь мухи літали. Виките. Парадної гноїще та й має бути. Чуєш, каже, очі забігали, коли за декларацію заговорив. Ну, поки як. А у тебе твоя... Ну, добре, не знав, не мав щось зазідати. А серйозно, та донатися не оподатковують? Ці раз ото йде комусь другому, та не мусей. Ні, оподатковуються. Теоретично я мушу... Ну, сугубо по закону я мушу всі гроші, які мені прийдуть, після комісії, котру знима цей сервіс, я їх мав задекларувати як якийсь там доход. Даже кіт я швидко до копійки кудись доначу, то єнно. Не кіт якої файної гноїще. Паранно, ні? Ну, ясно. З Гідзьом за податки можеш довго говорити. Це вже знама тема. Будь-яке такої файної гноїще. Тільки гоп, відкриваємо. Виміти. О, там у мене ще й націка, між іншим. Може було наплодити. На. Де йдеш? А, я булі виклав. Сятивбися. Пой сюди, пой. На. Пой. Що, не стаєшся у двері?
Сліплась це що? Пой. На. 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 Оп. Як ото, що вони вийти можуть, а зайти не можуть? Що за робота? Кук? Закид не прийшли бити, та не мусай. Тої корови ще не було. У цьому газдівстві корови ще не було. Могли б рахувати аж донати на воїнські потреби, то 100% військовий збір. Не, ото так тяжко доказати, знаєш. Нащо сте сяку тему підняли взагалі? Мені ся ніч не любите. Так, що се мож виверечі? Ні, які виверечі? Корова туй прив'язана. Йой. Корова не туй прив'язана. Нікуди ся не діла. Так, добрі. Леп із цим раз мож сюди відкласти. Треба ми було камінь простий. Де у мене простий камінь? Є у мене простий камінь? Буде дуже сумно, кіт не є. Дуже мало. І ой, що вестися думі назад за камінем. Ту його читав вони на генеру. Добре, везуся раз іще думі за камінем, а доти ще можу з вами показкувати. О, так, а ну чекайте. Як ту і то? Цього долбойоба треба забанити просто. Ну, получилося? Добре. Все, добрі. Мало пропасти. Так. Я ся везу назад за камінем. Бем. Та що? Та у мене на очереді ще великі плани. Кроме Новоселиці, є в нас іще Softwind, і є в нас іще, що? Хотів їм попробувати Distant Horizon із Айрісом на якомусь окремому інстансу. Ви можете, наприклад, учинити якийсь креативний світ та попробувати там просто політати, щось дурничку якоюсь позанімати. Та що, тамся звідав челянико швидкість, я беру інспірацію на туті хижочки. Пакайно, я їх якраз усі беру з живота. І ці хижі, котріся кладуть у Новоселиці, я якраз старався додержуватися тих якихось архітектурних образів, які я відів. Softwind, теж, можна казати, альтернативна просто збірка модифікацій. Альтернативна збірка модифікацій. Інша, як і Майнкрафт. Овод най тобі порозказує, то його творіння. Мені в принципі, полюбило. Я никав його геймплей. Летсплей. Пепей? Що, Сергію? Що з нього хочеш? Що, вже в мене не є простого каміння? У мене не є простого каміння? У мене не є простого каміння. Капець, Коломийка. Ей, Мигалю. Має нині файну днину, я тебе вітаю. Сісяка з Коломийка, чуєте? Я не хочу усложняти. Я, може, вчиню також. У мене просто вже не є каміння. Такого сирого. Лиш тигла. Тигла мені тільки не треба. Я се то довідав там, десь учиню генератор у Новоселиці. Уби не треба було фурт сюди ходити.
Ну, то, вида, буде май логічно. Май раціонально. Я буду... У мене просто не є на все часу. Я дуже... Знаєте, я ще дуже хотів забавитись OneBlock, Skyblock, і я не мав на нього час. Він у мене там сидів в інсталяціях дуже довго. Тако украв простий камінь. Та ніко не украв простий камінь, я у всіх основах уже там... Ніки на всю штреку. Тако украв простий камінь. Ба куди він сидів? Тот простий камінь. Поникай на всю штреку. Ну, та хотів їм ще дуже забавити OneBlock, Skyblock, і теж не мав їм часу. Та у мене іспис того, що я хочу вчинити, а на що не мав їм час, то ще доста великий. Та Софтвін теж у тому списку. Так. Ну, низько кіть буде добрі, та учинимо одну хишку, то буде файно. Учинимо одну хижучку. Сергій низько ні в руку палець з коломийками. А, люблю тебе, мішку. Йой за твої файні очі, та й твою усмішку. Та сяк. Так, у мене вже істини дуже є. Буду мусити крумплі печи. Я даже думав, знаєте що? Теоретично сюди мають завести люди, би у селові хтось жив. Би тут люди ходили, селяни, А тепер я думав, а може не мусай? Може сюди не треба тих людей, селянів? Може без них як? Так. Що бись ми відклали? Тут один блок землі, він мені погоди не робить, навіть він буде тут. Раз відкладу дерево. Ну, у мене тут ще є мало каміння теж. Учинім єнну хижу, із каміння. Із цього, із тигли, з якої кам'яної. Без простого бурговчака, хоч у мене теж маленько ще є. Так, ти мене почекай туй. Учинім сюди дулі путем ще одну хишку. Сюди. Сяк. Значить, тут буде ще одна хишка. Буде сканзен. Щось похоже на сканзен. Я як так планував собі. Щось таке. Значить, тут будуть двері якісь. Тут його не бити двері. Тут ворота. Уже дуже широка така. Доста. І хижа в Майнкрафті у квадратному селові буде дуже файно спати. Це мала бути сколомийка. Хижа у Майнкрафті у квадратному селові дуже файно спати. Рифму може буде пак підтягнути. Так, туйка нам треба маленько зруняти сесе. Піціцько. Немного. Тут один шорик сись. Маленько цяк вирівняємо, то й буде файно. Полюбив я Мигаля дожиє під боком, кілька раз його не увижу, усе кліпну оком. Я вижу у Сергія Низька дуже такий романтичний, дуже має романтичну дяку Низька. Ну, мож сяк. Ну, та й маємо...
А тут докладемо маленько. Такі прості медитативні процеси. У всього челянника буде маленько май серйозна городина. Досить. Ну. Так, що пишете? Ну, чуєш, Емінеме, з чим можеш зарифмувати Майнкрафт? Варкрафт! Варкрафт! Ні в року. Ну, добре. Значить, усього газди буде маленько май серйозна хижа. Як би ми то вчинили? Туй, кіть ворота у нас туй, та туйся буде заходити у керту, то сесе. Та треба хижу туй зачинати класти. Ну, можешся і пенсі орієнтувати і на сього сусіду, ож яка в того довга, таку вчинеме довгу і всього. Слава русинам, отцам і синам. Здоров, Юрку, як ти ся маєш? Все вже може даже подовга буде, сяк доста. Сяк доста буде. Так. І сюди всього бока. Ну, файненько. У слідуючому році це буде русинський конгрес на коцках. І це себе був просто максимально веселий івент, мені ся видить. Так, і ця хишка... І цю хишку вчинимо вже без сторнаца. Такий буде у нас експеримент. Учинім сюди, значить, велику хижу. Коридор. Це не погускоє буде і так. Тільки можу розділити ще цяк. Щоб була якась комора та ще щось. Всяк буде нормально. Ну. Що? На одну коцку майдовга гів сусіди мусить бути, іншак не канон. Слава русинкам, матерям і дівкам. Кіть учинити на одну коцку майдовгое, та, ну, в принципі, сусіда ся не насердить. А кіть ся насердить, та його проблема. Ми сього позиціонуємо якраз як піціцько май багатого газдуги того. Та воно буде якраз. Добрі, сяк буде. Значить, фундамент уже ми заляли, можна казати. Падемент, а чи у нас буде смириковий, бо в мене другого дерева раз не є нарубаного до смерека. Ну, щось таке, видав, буде смерека. А пак. І це мож гет. Що б хотів викласти? Мож видав викласти, насправді, сись камінь, сю тиглу раз. Треба буде вчинити якийсь
експеримент, учинити деяку іншу стріху на цей раз може. У май багатого газди має бути півниця. І це добра думка, можеш учинити півницю і сьому. Можеш учинити півницю і сьому. Так уйтую бися просто в півницю йшло та й готово. Чо ні? Най буде. Я лиш за. У багатого газди має бути півниця. Ну всього земли не є много, або хижа, бо у нього була файна. І це годин бути якийсь, не знав, директор колгоза, це яка біда. Ой. Ну. Як бись ми ото вчинили? Так, тільки насправді можемо учинити так, ось у півницюся буде йти гарадичами, а не... у півницюся може йти гарадичами, а не елітру, наприклад. То мені це видить буде добра задумка. Що кажете? А то якся маєш? Ту низька файна година була, та пронаживаємося цілий день у Керті, золота квартира. Яся мав нормально. Низько ходив їм теж цілий день повон, насправді. Мав їм шиліякі таланти. Мав їмся чим зайняти, айбо, ну. Устиг їм оцінити файну годину теж. Файно було, файно. Так, тільки у нього не бити гарадичі такі ще. Тут намся і пригодить простий камінь. Щось сякое буде. Піціцько. Там буде така маленька стрічка та й порядок. А сюди може буде гиби зайти з возом, чи щось таке. Там якусь дроварню упалю. Нормально буде. Я радий, що дірвавимся на конець до Майнкрафта, хоч до якогось. Буде в ня... Туй, як то? Туй треба туди сяк, туй сяк, а туй бися вже заходило. Айно. Туй буде півниця. Ну, все дав... Да, як так ся придумати. Ну йо, півницю то пак. Раз треба саму хижу чинити. Півницьокрафт. Це дуже чудний мутант буде. Півницьокрафт. А що б хотів? Хотів їм побзирати, як із того чаленого мангра будуть визирати стіни. Бо той хотів їм учинити комбінацію. Учинити із бетона сього та й із того. Треба буде попробувати яцяк на стрімові озвучити Наруто, бось позирав та читав голос титулки. Це не заблокує YouTube за таке, я не знав. Гіба ідея файна. Тобто треба уважувати це мож. Ну а я не все годин з першого разу добре прочитати, на мене ся не бізуй. То так не буде. Ну, а я то як хотів, ось наприклад, тут будемо мати з цього бетона досі. Ось досі з бетона, а сюди були кимаки.
Не дуже б хотів би уконить стреміло членом. Або найстремить. Ні, свистатися. Нормально буде, нормально буде. Нормально буде і будеся вписувати у концепцію, що усього газди якийсь має, ну, якесь дерево має паранує, знайшов, аж самое дерево членує. Двоголоса озвучка, Олька буде Сакурою. У оригіналі Наруто добує жона, та Олька Івен буде Нарутом. Класно, ну. А треба ми було насправді то. Треба ми було більше всього синього цімента вчинити. Де ото є у нас ціанове фарбиво, пісок. Йой, який в мене засраний інвентар. Ну, єден кимак мені треба було викласти. Добре, нормально. Поникаємо, це сього ми застане. Води. Води. Як ото вчинимо? Як йому то вчинив? Нащо? Що чиню? Та у мене там є то-то. Господи. Дораз. Мігалю. Є в нього той то-то. Рибник на то-то якраз. Серус із Торонто. Здоров, Владю. Далеко тя занесло. Айно, передавай привет там Магучеві. Так. Передавай привет Бобові Магучеві, каже, що ми тут йому хижу кладемо. Віртуальну, бо мав кудись вернути у новоселицю. Серус, ти от діти бобинця, що? Не кажи такое. Не кажи такое, Юрку. Фуй. Ну Майнкрафт насправді дуже блага бавка. Ти можеш строїти. Із Бобінця не збиткуємо на тому стріму 800 гривень завер. Ну, поки як, Никита, там крутиться дотепер. Микула Бобинець 800 гривень. Все? Ніяких претензій. Видите, як солідарно. Всі се согласили, що ну, тако завер на русинство копійку, тот добрий челядник. З тихся не збиткуємо. Сяк. Ну, у мене той рибник не просто так. Парада. Ну, у всього, значить, хишка мусить бути мало-май висока. Ож, кітуй у мене лише 3 блоки у висоту. Хижа сама, та тут його набити 4. Значить, у членника його не бити просто май високі вузори, наприклад. Значить, тут можемо упалити 2 великі високі вузори. Три.
4 блоки би було високе. Носи се буде. П'ю. Кіть ми застане цього цімента, правда? Так, що пишете? Слава Бобутуєм. Запоздилася? Не є біда. Йой, це вже не добрі. Ну, тут будуть великі озери. Сесю стіну гоннисьме зашивати цілком. Там не буде ніч такого. Долишаться. Мало би ми застати всього бетона. Stop качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Ти з менеся теж не збиткуйте. І це має бути мало май гурі. З менеся теж не збиткуйте. А кого то написав? Ой-ой-ой, Віктор Іванович Балога 1000 гривнів? Найся не приказує. Це дуже серйозно. Це буде фюх. Stop качает, пау, бич, мазафака, струке, пак. Бися мож було збиткувати. Що? Бися може було збиткувати, тут козамер. Віктор Іванович Балога 1000 гривнів. Бог і Бог росинства. 8 сторій. Ну, чистовані. Майк оби увидів, що ви тут пишете, та не знав, що би ми казав. Айбо добріош, ну, гроші підуть на добре діло. Це найголовніше. Так, ано. Так, туй аж такі високі проходи не треба, туй буде доста сяк. 2. Добрі. Сесе тоді... Айно, а сесю стіну повністю зашиваємо, тоді там нічого такого не має бути. Сяк. Сяк. Ну, туй епін може буде то-то. Угу, всяк, нормально. Ні, самі возори може чинимо майгузки, а цяк. О, добрі. А туйк... Нормально всяк буде, ну. Наконець достойний противник. Наша битка буде легендарна. Бобинець. Бобинець воєнно... Йой, лиш би не дізнався, що ви тут за нього пишете. Ні, пак ви гибанич пілого не пишете, я, ну, то. Я розумів. Ай, бо і так ситуація доста комічна. Так, а туйка у нас буде то. Тоже вузір. І туй тоже. Сінегон не бути глухі. Сяк. Туй мені дораз всіх не застане. КМК. Ого. Що 10 це обстало, та не застанемо. Ну, та й таке. Ага, чекайте, і туй
Той по обликові можеш учинити. Сяк-сяк. Та вже мися ще 4 ослободили туйка. Ану. Ану. А, ще би один. Ще би два кимаки ще треба. Так, ще чекаємо, що Сорошу повість. Давно де донатив, лежить тепер жменю. Ну. Думав, що ж бомбинець не позеред стріми? Пакун оригінал ютубер. Ну, правда. Мусимо признати, що у нього многом скорше був якийсь ютуб із якимось контентом. Може малі бобінцю виникають, а ведь малих бобінцевих та помалу. Він никать стріми мусить, він координатор. Ну, та сяк. Добрий день вам, люди добрі, доброго здоров'ячка. Я вам низько заспівав з Коломиючку. Ну, співайте нам з Коломийку, хочу видіти. Сергій низько, коли ж зайшов на стрім, ви сте знали, Сергій низько так ні в руку з Коломийками стрілять, що? Лиш устигає розбирати. Добре. І це мені ся любить. Ми всяких учинимо ще пару. А цяк, та й треба нам буде пару гарадич. Кой ми вернуть довги, та вержу май много мішку. Геся каже, ти дав 1000, а я лиш 100, айбо у нього були мільйони, а у мене лиш 100 гривень. Йой, так ой серце. Серце відораз пукне від того, що пишеш. Ну, а туй сяк буде. Ну, Никити як паранно. Туйся буде сяк заходити. А гарадичів то сюди треба буде. Всяку півницю. Ну добре, сяк туди раз. Туди раз сяк. Сюди ся до хижі буде йти, а сюди. Може би ся чимось закрити пак. О, я знав, я запру ту півницю, так і я усе у себе чинив. Сіла баба на барана, їхала до пана, баран пупу. Бабу звернувши дірі дана. Тоже не піло. Геша ся теж прикапчав шмобове, ну. А, мені се привиділо, що там писало Гоша. Я вже подумав, що то. Я не на того челяника вже подумав. Добре. Треба нам помалу планувати стріху. Знаєте, що я си думав? Було б файно і стигли. Ну то Мігалю набрав меценатів. Айно. Ото все не мені, ото, хвала Богу, йде на добре діло. Координатор 1984-го научно-фантастичного кіно Джеймса Кемерона. Високотехнологічна робота. Арнольд Шварценеггер заганяв... високотехнологічного робота заганяв у минулість, бо уповів людям, що русину скоро визнають в Україні. Ну, а що б хотів казати? Я думав учинити стріху із тигли. Ось воно буде визирати доста похоже на металочерепицю таку. Ні? Лиш у мене тільки такої тигли не є, а бо я знав, де можна знайти. За перво, я би міг ото сам напакувати, аби у мене була ферма глини, та я би міг собі напалити глини, а бо у мене такої ферми не є, та будемо мусити побіждати силу капіталізму. Ото значить, ось путь нас веде у село Лингарське. Там можеш купити, там ні в руку можеш купити того. Або треба нам раз той плафон видав покласти. Була в мене десь ту літра ще. Бо не чинив нову. Геша з того світа мусив заверити, бо у нього не забрали титул главного мецената русинства. Так, є в мене тут єна. А ще кить ученю. А цяк та буде якраз. Треба тут на пів літру, та буде файно. Дрібний буржуа Мігаль.
Бо пою людям можеться ладити стріча з українськими фівниками за узнання русин. У нас дуже інтересні дискусії тут, я вам так оповім. Туйки у нас дуже інтересні дискусії. Такі, що ай-яй. Ну, кладеся плафон. А горі плафоном, ясне діло, буде пак і стріха. А, та яйно, забив там ще одну туту. Треба ми сюди ще 2 км мангра. Та і так бимся мусив ще вести геть думі. Так, що пишете? Та не он такий дрібний, 1,80 м. Я 1,80 м? Та ні, я 1,73 м, а чий. Це навіть 1,72 м, можемся вже стоптав. Видки ви знаєте. Яся з роками лиш малів. Все? Сяк. Ну, злізай. Лізь долі. Добрі, треба нам туди засвітити, бо нам ся ніч не заспавнило туйка раз. Та й сюди. Добрі, ідемеся виспиме. Далі веземеся за матеріалом на стріху. Буде файно, буде файно. Все, мені ся любить, як воно визирати. Та й може буде попробувати. Так, то їм хотів літру лишити. Так. Дає Бог ти много еліта, берувати та й робити, а й усіх любити. Кажу, низько Сергію в року в ударі. Сколомийка за сколомийку. Іпен все не знав, це сколомийка, і воно. Я з руками лиш малію. Веніамін Гомбичка. Не знав за що фігля. Перебачте. Котрий то Веніамін Гомбичка? 73 метри мерігашні. Це вже пішли якісь фіглі за кіна, айно, у яких я просто не розумівся. Добрі, обим не забув. Що мені треба? Треба мені мангр. І треба мені тиглу. Можеш поникати дома це євня. Кітнєт та підемо купувати у Лангарському. Бенджамін Баттон? А, то було кіно за челянника, котрий гиби старів на спак? Це щось таке? Веніамін. Ти думаєш, я би догадався? Ото ви думаєте, що я розумний, а насправді я просто знав красно говорити, то... Я би за такое не догадав. Ну, парада. Так, ми се стрімимо вже годину 20 минут. Не є так много. Ай, бо встигли ми зробити дещо хосенне. Уже виростать нам 5-та хишка. І це дуже важно, бо... але Сергій казав, що у нього вже 5, а в мене було лише 4. Та як отож, він по моїм інструкціям кладе газдівство, а в нього вже май много хижів у мене. Як ото? Паксяк у нього, значить, май було часу. У мене раз не дуже було. Ну. Серус. Бені бачі.
Бені бачі, штрімфліуня вонячі, зато от Версачі. Такое. Ну, Сесецуря я сам чинив, Сесецуря я скорше всього дістав від всяких зомбію. Ну, так і є. І це теж. Так, може ся перебрати мало? Я всьому давно ходжу. Всяк. Мало походжу у другому цуреві. Будуся чинити, ось тося там райбат та схне теперка. Наші люди золотенькі, наші люди всюди, наші люди собою мечуть і сюди, і туди. Тут, все. Там, де у мене писало, що я з Коломийко, все, я то зачеркну гет, то тепер Сергій. А він на іному вбивстві поклав дві хижі, убився пак діти мали за що вадити. Йой, ніч мені кажи. Ніч мені кажи, серйозно, бо я з таким сяду... О, а киті з граніта. Ану. Так. А не буде похоже на металочерепицю? Ге? Файно. Ну як файно ж, має бути похоже на металочерепицю. Я сього візьму. Я візьму граніта. Хоч 5 стаків. Будемо двоє сколомити, ну добре. Я ся вже напудив, аж забираш в дня титул такий гет. Повростали ми там мангри чи ні? Бо треба би ми. Уже би ми треба. Та й потік би ми там ще чинити. А мангри щось іще не повростали. Значить, видався і все ще не прогружало. Ану. Де ми там? Ого. Ну, ні уроку тя. Не кидай який. Вигучав нараз. Добре. Треба буде на нього якось вилізти. Там уже чи ніч дали не є? Ні? Ану. То сяк чи. Добрі, лиш усього бока. Так, а що музика стала? А, ні, не стала. Добрі. Бавить дали. Маленько не розчитав, но не бай. Так, надіюся, що я там швидко порубав, та воно тепер нормально спласне гет. Так, щось звідаєте, браття з Коломийчаки.
Ну та будемо, браття, з Коломийчаки. Треба нам буде якийсь фіт записати, айно. Буде у нас якийсь хіт на двох. Так, тут лише єден був. Ого, ну йоу. А де м другий дів? Я ще садив. Де суд? Я ще садив, ні? Що тися не любить? Добрі. Тут десь іще був. Ні? Це я зрубав, бо не посадив. Не гонно бити. Ого. Щось теж такий досить краснийся розріс. Так, і ту їм тепер і садив. Ай, ну сись. Та й раз видав доста. Ні, це ще четвертий десь тую палеме. А, ники гінде є. Йой. Добре. Нормально, нормально, нормально. Та й сись туди. А ну, буде діло. Буде діло, добре, все. Понаросли засьмангри, порядок, можемо йти далі. Так, що пишете? Учиниш новий субетнус русинів металочерепиці? Я мало не порозумів. Суд Карпато-русини, а суд металочерепиці? Це як ото має фунгувати? Все відкладу. А ушитко друге з собою заберу. Ай, гроші, як воші. Унися розбігав, тут і гроші без здоров'я ніч ціни не мають. Тут маленько рифму треба було не так подонадіти. Гроші як воші, то не по-сколомийчески. З якими темпами заберуть от ця титул, то гадкуй. Знаєте, що я вчиню? Мені ся видить, що тут треба маленько чат майдгорі посунути. А цяк. Штуйся він буде менше пересікати із системними оповіщеннями, які тут у бавці в чаті. Вчора Сібор King of Pop, а днес сі за Коломійкош. Ty si ten, čo tu začal robiť z Kolomijek kolotoče. Čo? Я не знав, як на яку інформацію реагувати, чесно.
Бай-бай, ну треба собі. То-то. Треба собі придумати на дальший стрім, попробувати SoftWin забавити. Бо воно визирало досить інтересно. О, нова хишка, вже і видко вицить. Никита, яка паранна. Мож буде з мангра двері вчинити. І це буде по-богачовськи. Ні? То фігля із світа словацького репа. Не наслухав їм тільки словацького репа, бо порозумів. Може дораз мій Юрко поможе з тим. Так, добре. Чинимо штовс всяких. Та й все так ось собою візьмемо. Та йдемо так на стріху. Хоба! Виділи сте, як можна до хижі заскочити? А ну, де то було? Де ми ще хибіли? А цяк 2 камаки. Ну. Ну, що воно буде похоже на черепицю, ні? Мусить. Був у мене ще варіант із міді. Бо то мені треба буде тут мідь поваксувати. Треба буде тут мідь поваксувати воском. Та так би було. Так би йшло. Ну, сидив бися. Поки я пенсії таку стріху чинив на тому бедроковому серверові. Між іншим, тотця закрив, можна так оповісти. Ну, не закрився, а тот світ резетнули були. Та я зажив на собі, що таке вайп. Так, чекайте, тут мені ся маленько не любить. Туйка не може буде нормально залізти. Треба туйка на півлітру. Всяк. Всяко би може було нормально зайти на п'ють з літра, бо інчак би мся сюди упирав у дальший блок та й готов. Ну, і це вже ліпше, перший шорик многом ліпше, айбо і так маленько ми казит лється, що? У нас ся лє. Із двоїто улив то буде. Коли вип'ють за здоров'я та й все зроблено, леся ріко упали ночка та й вино челено. Ну, мож. Мож так. Так би най було. Так, туйка стріха буде така на всі боки. Так, мені ся видить буде. Авать мож учинити туйк ще такий. Ага. Знав, як ото вчинимо дораз. Туйк, значить, даме.
чого він його так поклав. Сяк. Сяк. Три вчинимо сяк. Ні? Ну, маленько. На один май далі получиться тоді. Так. 1, 2, 3. Я щось недобрі роблю. Сяк. То надовго. Треба організувати бесідний клуб на тему що сі уробив про словенський хіп-хоп. Я нич. Бо мені не має бути з того ганьба. Туйка сяк. Сяк. Айно, сяк нормально буде. Фух, добре. Тоді продовжуємо. Що сі уробив про словенський хіп-хоп? Я нич. Та бо мені за то не має бути ганьба. Ну. Так, туйка нараз видимо. Ось треба нам буде. Сяк. Ну, стріху класти май занудно видав, ні? Я вам нині заспівав, та ще заспівав, бо найліпшої роботи на світі не мав. Нормально. Нормально. Добра сколомийка, най буде. Гет криво від кошфайта хожу помала класти. Чекай, де криво? А, ти за то. Уже все, я вже вируняв. Вони двічі таку хибу не допустять. Закликали вже майстра. Нормального. Айбуно. Сяк нормально чинилося. Сяк все знало, що усі з родини йшли помагати класти. Тко міг. Бігаля суддю у Руснацького X-Factor. Не треба мене суддям нічого. Я і без того мав своїх талантів. Не обим ще йшов когось судити. Носися гімн усіх з Коломийок. А Іване не боре, візьми на себе сорочину, бо черево голе. Гей, Дана, каже Дана, шідеріді, Дана, гей. Я б не впою все такий гімн. У нас секу не співають у кушниці. То не бай, уж і не співають у нас.
Вона просто мені ся любить. Йой. На, дем поклав. Така доста невелика хишка вийшла, ки чесно. Ну, або похоже на металочерепицю? Таку. Похоже, ні? Як добрів Майнкрафт узяв та й уруняв. А не у нас облак донизька кривий. Ну. Стається, ну. Що, файта помагала класти, та зато облак кривий, це як? Кажи, не ганьбися, я нікому не вповім. Угу. Так, а туйки вже можемо отсяк цілим блоком викласти. Ну, парада. Нормальна стріха. Гонно бити, ні? Гонно бити. Не піло. Така хишка нормальна. Тільки я б хотів ще маленько продовжити сись стрижку сисю. Дораз. Та й файно, що можеш залізти. Там ще комено буде, правда. Там ще комено буде. Туй бом хотів, або то мені треба видав не гарадичі, а із півблоків ученю. Ну, поки як тяжко кую у файті майстер на майстрові. Головне, аж б'єся в груди, аж він майстер на майстрові. Кожний. А по факту пак... По факту пак у тебе облок кривий. У тебе. Ні. Ну, всяк, уже потихеньку розрастаться село. Файно. Ну, а туйка, що м хотів? Хотів їм маленько продовжити стріху. Сяк півблоками, та й може ще сяких пару. Ну, як би то було? Значить, треба мені видав до сього ся подкапчати. Сяк. Ти сюди. Сякий навісу би був. І ще на один далі. Тут би видав, теж треба туди покласти сяк, ні? Ой, ні. Ошит горі. Ану. Ай, ну сякое. Тепер тут по углах просто ще упалити. Так, що пишете? Все, Радіо Сергій ФМ перерва. Будьте добрі, не переключайтеся, скоро вийдемо в ефір. Добре, ні, дякую. Насправді доста весело, що пишеш шили якісь коломийки. Ото добрі. То добрі. Так, я покладу видав булі печі, бо... Бо треба ми буде дещо їсти. З домів ніч не взяв. Учинимо, значить...
Треба шпорта й коміно. Треба шпорта й коміно. Треба буде ще смерекову городину. Маленьку ту є, та є ще... Ну, візьмемо, в принципі, все. І все можемо тут раз лишити все. Все мені вже не треба. І сіми дві треба буде ще. Дораз укажу на що. Ще ми що треба буде... Йой. Треба учинити ватру. Та й смерекові пролази десь були. Тут лише з темного дуба. О, вчиню ще 2 з темного дуба, та якраз буде порядок. О, якраз. А де ще 2 тут? Я їх не взяв? Ай, ну я їх просто не взяв, добре. Так, що кажеш? Смішний трафунок був. Прийшов уйко, котрий з оболоками нарабля, та каже: пана отца, кой се стіну мурував? Старий ти. Ну, і не дуже й криво кіть попозирати. Родинний анекдот такий. Сякоїся стає, ну, сякоїся стає. Файно так. Так, учиню ще маленького родина сякої, аби було розбавити темної. Темної, та й смирикової, що вчинимо. Так. Добрі буліся найпечуть. Весела історія, ну пак ясно, не будеш си завтиця пілу казати, що так, на людях. Ще гиб приватно таке діло, бо на людях не можеш оповісти, що тавтиць ми таке наклав, що. Сяк. Та й порядок, та й доста. Файно буде. Ми вийшли у ефір, лише тепер буде піцяцько української музики. Хорошого вам прослухати. Так, гасіть звук. Добре, туй шпор би найбив сяк. Айно. Так, сяк буде добрі. Ну, парада. Ну, парадно і комено. Руно таке вийшло гіна хижив у сусіда. Я хотів не таке, я щось думав, що там смирикове. Там смирикове у тих. Ну, нормально. Файно, сись козирьок мініся полюбив, як визират. Добрі. Так, значить, туйка можемо файно спуститися. Півницю будемо чинити майпак. Треба нам чинити городину. Хочу попробувати порозбавляти піціцько цяк. Бо не була фуртєнака. Та попробую комбінувати цяк і з темного дуба і смереки. Треба ми що? Ага, ну то треба ми за первою, тут бо ще й варштак десь мав стояти.
Наприклад, ацяк. А ведь ліпше туй. Ну, туйся буде ще чинити городина. Або то вже вижу, треба би більше спати. Так, тільки світла б могли бити маленько цяк на вон. Та й туй теж. Ну йо, йду помалу, ще дащо чинити. Файного стріма. Красно дякую, Юрку. Тобі теж красно спочити. А ведь красно ще щось на Хосену чинити, там уже можеш собі вибрати. Так, ото ми вже стрімимо дораз 2 години. Та я думав, ми дораз сесю хишку подріхтуємо, та й теж можемося сохраняти. Я низько не буду аж дуже довго. Та що зо мною низько? Не трафляв нормально блоками там, де є місто. Ну, всяка городина є. Так, а тут може ще... А, ну тут ще може всяку чинити. О! Никайте, яка парада. Всяк буде майфайно, всяк буде майфайно. Но, як чинимо з возорами? Тут зась вопрос у тому, це чинимо зась а такі з прозорів, це з скла. Видав буде логічно зась із прозорів. Що? Тепер реклама. Це надоїло вам вадитися з жоною? Чи змучило вас усьо? Та й усі надоїли. Ми вам радимо санаторій Верховена. Із процедур релаксичні звуки дзвоників у виці з Салаша. Ну, без фіклів много ко так і чинить. Много ко так і чинить, ож швидко їх задрало. Та йдуть. То-то. Добре, я чиню двері отсеки. Двої. Прозори видав ні, бо вони з ямкою. Прозори ще смірикові вчиню. Або не 2, а й більше може. А от ні, не так. Я знав. Я там закладу ще тим. Все буде добрі. А дубових пролазів мені треба більше. Значить, ісе сюди, ісе сюди. Буду з дубових пролазів чинити. Всяк. Ну, а що б хотів казати, много тако, насправді, таких трафунків було немало, ож челянник мається гиби добрі фінансово, має якусь таку дуже паранну роботу, дуже много зараблять, страшно чистований чоловік, або при тим не чує себе щасливим і хоче від всього соціума утікти, і в результаті просто іде, там, не знаю, десь, цякої гевюці пасти, іде займатися якоюсь дуже примітивною такою роботою, бо лиш не кивали. Всякого є немало. Так, як там то фунгує? Да, як сяк. Так, тільки начинимо сікі озори.
Тут якраз по стилі, така кухонька, гиби той стіл. Якраз файно. Або й тут якось іще може бути. Не знаю метко, правда. Ну, тут скорше буде якась комора, склад. Хоч нам насправді комору тут не треба. Бо є в нас півниця. Тут його набити, ну, баня. Ванна якась, айно. Ось тут будуть жити, наприклад, старі. А тут його набити їм смолавка. А тут в нього набити баня якась, ну тут ванну можеш покласти. Та й умивальник, та й. Ну, паранно, я собі вже напланував. Або туди тут треба двері. Туйка. У баню двері мусять бити. Тут до хижі не мусять бити, та й сюди не мусять бити, а в баню мусять бити. Ну, та й рунос, які в них будуть двері у дворець. Туйка. Та й ворота. Та й ворота сякі в них будуть. Треба ми сюди ще смерекові прозори. У мене 2. Треба ми більше. Туй не є. А туйк лише. Ну та сяк. Файно цвітемо, а винниця, так мися любить. Так, значить, у мене раз така схема, ось у кожному газдюстві має бути щось іще, крім основної хижі. Там у ня колодязь, та й бударь, там у ня колодязь, та й гноїще, та й буділка, і всього буділка челянника. У тих буде дриварка якась. Усього, що би було таке інтересне, особенне. Ну. Що б у всього могло бути членника такое невеликое? Треба му якийсь теж предмет газдівський такий. Щось придумав. Так, пише нам Вовкун. Провіхим пудровні роботи, скітив почти 2 стака. Фест скоро пішли. І ось виповнив весь свій план. А щось пудрував. Не хваливіся, що епіно то буде. Ну, нормально ось це газдюстово взирати. Це вже якась така маленька модерна хишка. А! Там яма. Сяк не буде діла. Тут у нього ще дубові пролази тут і. Але ми дім. А не аж виповнився. А який у тебе домак був план? Бо я не знав. Ну, хибить ми ще один.
Бо я не знав, це я сяк вилізу. Ой. Господи. Це вилізу я сяк гет. А, я сяк не став вилізти. Ну, та й свистатися, нормально. Ніщо сюди лізати. Файно буде визирати. Треба буде ще, правда, уну зріхтувати. Велика печера для підземного вароша. Все звучить інтересно. Все звучить інтересно. Ото на серверові робиш. Це як? Пасіка, бджоли у всьому газдівстві можуть бути. Гонно бити, міста там немного, правда. Або у когось бджоли мусять бити. Та чом би не всього, ні? Чом би не всього, газде. Так, нам треба сюди забічи. 8 з половку в стаку пороху пішли. Йой-йой-йой. Та отось волів, знаєш, наняти декого на роботу. Так, чекайте, мені тут ніч не хабит. А, хабит, я спомнив, що я там хотів. Так. Недалеко від Стасія Сигіняшний би се напудив від гупання. Ось десь там, де Поголяниця? Це де? А ну, чекай, я кукну, де у нас там карта? Люблю твій контент та твою мову. Ой, дякую. Красно дякую вам за 50 гривень. Усі гроші підуть нашому Цімборові на якесь матерження. Він тепер на фронтові. Буду надіятися, ось все в нього добрі. Низько ще не заходив. А де то недалеко від Стасія, бо ти кажеш тепер за Стасію ту хишку, котра біля Поголяниці, айно? А, пак що я на карті не кажу? Ти кажеш, що буде під землею, я то на карті і так не увижу. Добрі, а де утікав? Я сюди усись ухожу, не просто так зайшов. Мені треба вовни. Так, раз, два, три і раз, два, три. Треба ми, значить, 3 постелі. Треба ми 3 постелі. Там сундуки у пещері стоять. А що в них? Ну, я що ти хотів би, то ж видав, то би було найлогічно наняти бригаду, уби викопувала то, ні? А не уби просто бубухкати, бо так много ресурсів годинись стратити. Чи буду я завтра паску сятити? Ні, мені сяде, то ж я буду йти сятити паску пак через місяць. Мало вище від церкви, що мало вище від спавна? Так, а ну. Так, всіх ми сяк заб'ємо, а сього ми то. Ну, супер. Я його сяк запалив, бо так на мене прокляття не впаде. А я буду хоч іти в село піти, А в принципі в мене було молоко. Ну добре, не бай. Може було і забити. Так. Всіх ніч доброго не впало. Там ще якийсь один мав бути. Ага, ще один є. Пі-пі-пі-пі-пі-пі.
мало вище від церкви, що мало вище від спавна. Там. Ану, чекай, най ще раз поникав. Мало вище від спавна. Каже, що ж на сівер. Айно, та там є. Матьова. Ні, є там церков. У бившому Тячові. Угу. Та там під землею гейби біля того, над тим. Ну, там видав як десь розогнати. Ну, а я іду сюди. Ну, далі. Що мені треба було? Мені треба 3 постелі. 2 сяк. А одна буде туйка у смолавки. Дітина їм буде туй, ні? Ну, там були... Я вчиню так. Вчиню так. Тут ще можеш... А ця кладу покласти. Тут косяк. Все, так, є стіл. Нормально, так, є стіл, мож. Ну, він, правда, не не прозрачний, Ай. Треба смерек. Ну, айно, всяк мало має натуральний стіл. Ну, та й все, та й никайте. Комнатка задекорована. Туйка кухонька. Туй би я ще, коби я собі се чинив, я би туй ще упалив. Бочки 2. Або там люди будуть пробувати з них професію дістати, мені то не треба. Но, та за що хотів казати дуже глобально. Ось мені якраз і се не любиться у плануванню мого села Новоселиці. Я би не дуже хотів сюди завозити реальних селян. Знаєте чого? Бо дораз у кожній хижі у мене є ацекое. У мене є просто літра на під. А селяни майнкрафтовські знають так чинити, що вони вилізають від горі, а злізти вже не знають. Та бігом декількох днів у мене половка челяди гониться вказати на путі і не буду до гони злізти. І... Якся з тим бороти? Єдин метод, якся з тим бороти, ось можеш просто не класти літру, або туди буде дуже ненатурально. Другий метод, якся з тим можеш бороти, можеш просто не завозити селянів. Ну та й де б не поклав бодню, фурт буде ся днів тикати якийсь челяник. А вони, або дні так, де просто файно би визирали декорації. Та я се над тим думав, що може я сюди не буду завозити селянів, може і це буде сякое, пустое село. Є в мене всяка дилема раз, коротше. Так, що там пише Вукун? Зато було весело і має ефективний спосіб кільтувати ресурси я убрав. Не має ефективний спосіб кільтувати ресурси. Буду рік фармити мільйон TNT, а пак буду так де далеко тачанк подорву цілий. Так. Ні, бо реальні селяни будуть тут безрядити, будуть заходити. Никити, там не заперто. Вони будуть ходити куди не треба, грубо кажучи. Теоретично я би міг то вчинити,
просто привезти селянів і попробувати якось ну, дуже-дуже осторожно, акуратно їм надавати професії. Або не знав, як ото буде. Біля літри класти покровці. Та що? Та що? Вони що, не гонні по покровцях ходити? Це що? Вони гонні по покровцях ходити? Ай, ну селяни в таких містах не дуже мішати. Можна нижній блок забрати, та вони підніматися не будуть. Аж сугубо так. Я не думав, що цього буде доста. Аж вони не гонне сяк вилізти? Щось я слабо вірує. Може буде затестувати, або даже кіт не рахувати і се, та я хочу тут 2 бочки покласти. Ну, хочу. Це дуже паранно. Тут кухонька така. Шуп-шуп-шуп. Тут продукти. Шуп-шуп-шуп. Так паранно. Вони по покровцях не гонні ступати. У мене на торнацію стоять покровці, та житель як би не хотів, та фізично не годен зайти до хиш. Ну. То не завто. У тебе, видав, там висота блока. Ну. Коби я тепер туй поклав покровець, та селянин би не міг вийти з хижі. Бо йому треба 2 цілі блоки, аби вийти з хижі. Ну він би сяги би головою бив сюди. Бо кіть я туй покладу покровицю, то не буде мішати селянинові прийти, бо туй висота 4 блоки. Розумієш? Я й це 100% знав, бо у мене у Лингарському, у тому гуртожиткові, який я селянам построю, то в мене там на 2 етажах покровцями вистелений падемент. І вони нормально по покровцям ходять. То навіть не мусить сильно провіряти, я вам кажу, ось сяк є, бо сяк у мене тут у Лингарському. Можемося повести, я вам укажу просто. Ну, тут можеш казати, що основу хижі ми дочинили, треба буде там ще баню вчинити насправді. І я знав, як я то вчиню. Треба ми буде думі. Треба ми буде мало кварца. Я видав, не буду сюди привозити селянів, вони мені тут не треба. Та що за... Що це таке? Так, перебачте. Ну, що б казав? Що пишете?
Ні, вони гонні ходити по покровцях, вони просто не гонні ставатися туди, кудися годин ставати ти. І це досить чудно насправді фунгує, бо в них би таку саму висоту мають бавляч. Або чогось так фунгує аж. Айно, наприклад, якоби туй поклав покровці, та вони би не могли, ну, не зайти, не вийти, бо їм треба цілі 2 блоки обов'язково то стати. Ну. Повезімося у Ленгарське, я там давно не був. Новоселицю перейменую в Робловицю. Ні, не можу. Це уже Новоселиця. Я так назвав плейлист у Ютубові. Уже пути назад не є. Та й як ото, я у кожному відео розказував за Новоселицю, а той раз Робловиця. Що за робота? Так не буде. Ну, файно. 5-та хишка. Ура! 5-та хишка є! Круто. Та й не така другі. Кожна якась така маленька іншака. Ну, то да, як треба буде був час, та не на стрімові, нагенерувати собі ще бурговчака та настроїти ще таких простих хижачок. Ну, такого планування, які в мене вже є, просто аж нові. Ну, а низьки ми собі файно закаскували. Ні в року низько 2000 гривнів назбиралися. Дуже читаво, дуже читаво. Та й... Що? І се якось віддав за острів низько. Айно. Чим вам і се не острів? Но, строю село. Це, яку би я бавку туй не бавив, я і так строю село, не? Ну, у Новоселиці буду класти церкву і хочу класти всяку похожу, як я клав туйки у Ленгарському. Може не єден у єден, но я хочу всяку церкву, вона мені ся полюбила. Я, ну, гордий за себе, ось я таку парану церкву поклав. Багнутий апдейт, ніяких Оксан, Василів, Скрипалів, ну. Ну, і це туйки я буду переробляти, між іншим. Я ся туйка буду переробляти, я сесю штреку скапчав із сил, і се лишу просто таку стару штацію. Я просто хочу, би я міг напряму добиратися із Новоселиці аж туди у Робютное. Ну, то я хочу всяку церкву построїти ще єдну. Вона файна, вона мені ся любить. Може даже помного зеленого моха на нів. Айно, а то та, котра буде у Новоселиці, має бути без замохнатілого бурговчака, бо вона гиби нова, айно. Та і сяма і стара церква буде. То так буде поранно. Ну, а що м хотів? Ага, ідемо, побзираємо. Ну, Ники. Видиш, тут в мене покровці. І люди нормально заходять. А я тепер, наприклад, заберу сесе. А тут покладу покровці, та вони не будуть згони зайти до хиш. У мене тут цілий шток покровцями закладений, і вони нормально сюди заходять, у сесі двері. Вони через сесю кімнату ходять. Так само тут і кагурі. А, ні. Тут у мене не націло, тут у мене лише попри постелі. Забаганий сись Майнкрафт.
Вони у шитки, видите, лізуть до горі берегом. На цей берег позбиралися усі големи та й селяни. Та й многі з них, видав, пострачували професію спозад того. Ну, я ся свищу на їхню професію, це і так лингерське. Айбо сам факт. Ож. Усі збігаються на сього горба. Мені ся то ніч не любить. Добре, треба ще один тест учинити з цим. І з покровцями, у мене тут покровців не є, можемо і сі забрати. Ми туйки покладемо покровці, та вони не будуть гонні зайти. Теоретично так. Ну, големи ясно, або ж селяни не будуть гонні зайти. Ану. Ану. Ага, не гонні зайти. Не гонні зайти, видиш, бо їм треба 2 блоки. Бо їм треба 2 блоки висоти. Видиш? А тепер годин вийти. Все. Всяк просто. Та й сі. Не гон не вийти. А чого? Бо покровці. Все. Тепер гон не вийти. Ха! Із плитою то так не фунгує, бо плитася нажима. Голем звідат голема. Голем, яка ваша професія? Ковач? Ні, моя професія голем. Це якісь дуже тяжкі фіглі. Так, то вже місяць, як прийшов з першого відео за новоселицю. Не піло, вже доста читаво. Ну, ми експеримент провели, ми тепер знаємо, як ото фунгує. Ось насправді можеш заблокувати селянина у хижі, який там покровець перед двері. Богу жалі, це нам не сильно помагає у нашому трафунку з новоселицею. Бо я не хочу, бо вони діставали фурт професію того. Господи. Я не хочу, бо вони фурт діставали професію рибаря з-позад бочки, бо я там бочки хочу порозкладувати гордови. Всяди хочу, бо вони були гордові. І не хотів би, бо вони шупалися горі літрів. А з тим уже ніч не вчиниш. Може, кіт я заберу нижній блок літри, та вони не будуть його не вилізати, бо не є гарантії, то треба буде теж окремо затестувати. Затестую, та буду видіти. Або і так не хочу туди розселених брати. Ну йо. Я би казав, що то. Ось, можна низько кінчати. Файний був стрім, поклались ми нову хишку, покаскувались ми, дістались ми ще копійку на щось добре. Та й все. Там сонечко сідать. Будемо на низько кінчати. Дуже ся надію, коби то, та може завтра будемо теж мати стрім, лиш вже щось друге забавимо. Може попробую тот софтвінт установити, будемо видіти. Ну, хотімся перебрав. Гей! Та що, красно дякую всім, майтеся, чекайте далі у повістку. Гонно бити вже завтра забавимо, а ведь якось відео вчиню, буду видіти. Все, добру ничку. Все. Так. Утключав. Агацумо, я якраз ся виключав. На щось ти прийшли. Тепер мені буде шкода, що я ся виключав, що я кінчав стрім. Пойте завтра. Най буде? Ви таким скучницям. Всі то знають. На низько буде конець. Пойте завтра на стрім. Пойте на стрім завтра. Підписуйтеся на телеграм-канал.
де я буду писати, коли буде стрім. На ацисі. Ну, перебачте, що я можу зробити. Айно, мити лаби і спати. То стрімив 2,5 години. Десь те були. Я би радий з вами показкував. Пойте завтра. Пойте завтра. Добрі? Най буде сяк. Ну йо, щасливо. Майтеся.